Живопис знаного художника Василя Вовчка презентували у галереї «Ужгород». Творчий доробок митець представив до свого ювілею 65-річчя. Зробив роботу, і я хочу поділитися цією роботою з людьми, тому що інакше це мертві роботи в майстерні стоять, ніхто не бачить. Знайшов таку тему, що для мене було важливим і в цей період. Це тема «Наш край, Ужгород, Закарпаття, рідний край». І другий мотив – це Америка, тому що це теж рідний край моєї внучки Софійки. Мій прадідо працював 11 років в Нью-Йорку, будував у Нью-Йорк. Так що це так здається, що то ми далеко заглянули. Ми там були, наші предки були, зробили свою роботу, ми прийшли, а я поїхав, щоб подивитися, як воно виглядає, і поділитися з глядачем. Тому автор умовно поділив експозицію на дві теми. Очима митця можна побачити у його роботах рідне Закарпаття та Америку. Художник багатогранний. Ми всі Василя дуже любимо, поважаємо. Він, по-перше, дуже хороша людина. Він завжди один із перших реагує на всі проблеми, які виникають в спілці. Він такий, будемо так говорити, господарник. Він завжди помогти хоче, йде на зустріч. Дуже важливо у нас час, тому що таких людей дуже мало. По-друге, він дуже хороший, активний художник, який любить нашу закарпатську природу, він пейзажист, він вміє це робити, він вчить дітей, він сам вчиться дуже багато. Ми вже разом працюємо 32 роки, це вже дуже великий час, все наше життя пройшло в нашій школі. І я з гордістю скажу, що не одного вже нашого митця викохав, виростив наш художник, наш викладач, така світла, творча людина. Це відображається і в його роботах, і в роботах його учнів, його надзвичайно щирий людський характер, його сприйняття світу таким яскравим і гарним. Ми дуже ним пишаємося. Про творчі здобутки Василя Вовчка відгукуються не тільки шанувальники його творчості та колеги, а й учні, адже не одне покоління вже виховав художник. Дуже класно викладав живопис. У нас було більше всього натюрмортів, і це нам допомогло в старших класах більше робити натюрмортів. Дуже добрий підхід до нас робить. Він дає поради дуже багато, щоб картину преобразувати та зробити так, щоб вона виглядала на всі 100%. Ювілейну виставку відкрили урочисто. Від Закарпатської ОВА художнику вручили почесну грамоту за вагомий внесок у розвиток мистецтва краю. З музичним вітанням виступив фольклорний ансамбль музики. Ознайомитися з творчим звітом Василя Вовчка можна протягом 2 тижнів.